теперь мой сложний вопрос. Коли вводилася унія в Ужгороді чи Бресті, то це перекрещували заново туди православних, приймаючи їх для унії. І тут же вопрос наоборот. Це перекрещували уніяти православних у тих селах, наприклад, у Дравцях, де поза 1946 років храми й общини були православними. Значить, і діти хрестилися по-православному. Унія вводилася в Бресті насильственно властями Польщі, лічно королем, насильственно, та як і в Ужгороді, насильством католицької Австрії і знаменитим родом Габсбургів, то були фанат-католики. Вони, кстати, і донині держать род і в Середній Європі. І все тоді і тепер рахується як велике благо і путь у Європу. Тобто, коли приймали людей православних в унію, ніхто їх не перекрещував, не миропомазував, просто об'являлись, що вони однині уніяти. А хто не хотів, тих метали в тюрми, збивали, зганяли із сіл. До уніатського насильства були допущені десятки тисяч, сотні тисяч, можливо, і мільйони людей на Западній Русі, теперішньої Білорусі, теперішньої України. Сперва, як помнимо, і в Ужгороді із 1000 священників Карпатської Руси, десь пару десятків перейшли в унію, але їх ніхто не перехрещував як священників, ніхто не перекрещував тих людей, яких вони потім силою тягнули в унію. Ну а коли по 45-му році власти радянсько-українські у Львові провели, або приклали руку до Львівського собора, то всі нині кричать і хочуть рішити, що це був псевдособор, бо там було насильство власти. Ну то так точно треба назвати і псевдособор Брестський, і псевдособор Ужгородської унії, бо там теж було насильство, причому на Брестському соборі поляки так уничтожали, били тоді руських предків теперішніх білорусів і українців, що там просто було равно геноциду. Забирали храми, навіть тоді, коли в селі оставалося більшість людей. Мало того, передавали навіть є случаї, що продавали храми православні навіть євреям, викуповували просто здання. Це була огромніша така регіональна трагедія. Ну, увы, з часом забилося, загладилося, і тепер греко-католики, в тому числі колись і мені казав один із священиків, казав, що, мов, уніяти – християни від Христа. То, що вони мають точну дату, коли вони почалися, вони до того не обращають внимання. Добавлю, декілька священників наших перейшли в унію в наше время. Пустили чутку нашим священникам, хто не перейде вовремя, тот буде ізнаний вон, не буде мати роботи. Но священники наші, що перейшли в унію, навіть православні антимінці не здали. І головне, що до сих пор є тайною, нікого з них і священників, що перейшли в унію, не заборонили офіційно в служенню і не одлучили від православної церкви. Жаль єдно, що як насилу заганяли силу власти спецслужби православних руснов унію, то якщо щось подобне повторилося після 45-го року, то рахували, що то недобре. Но як нині видимо, опять та сама дикость, коли насильственно захвачують православні храми і поставляють общину перед лицем, от або хочеш іти робити нову церкву, або йди або в ПЦЮ, або в унію, причому, уви, як тоді власть і спецслужби, так і нині не скривають відкрито. Власть і спецслужби приймають участь у розпалюванні міжконфесійних конфліктів, у захваті храмів і так далі. Тобто тепер йти в унію, цю Стамбульську турецьку ПЦУ, вопрос відкрито для чиновників регіональних, для губернаторів і так далі. Уви, оказується, все повторяється. Повторяється у самій гнусній формі.